1 серпня 2016 року вступив у силу закон, яким було суттєво зменшено ставки акцизного податку на вживані легкові авто, увезені з країн ЄС. Разом із тим, згідно із законом, на увезення автомобілів було накладено значні обмеження. До прикладу, одна машина на рік на одну особу. До того ж, автівка повинна бути не раніше 2010 року випуску і відповідати стандарту Євро-5. До цього законопроекту свого часу долучились і представники громадської організації «Завтра». Щоправда, у первинному вигляді він був зовсім іншим. Там не було цих обмежень, це був проєкт, який знижував акцизи на всі автомобілі для всіх без обмежень. Що зробили потім? Під час другого читання туди було внесено дуже багато правок. Внесли їх так звані представники автолобі, які таким чином захищали свій власний бізнес, які продають неякісні автомобілі, і їм, власне, вживані доступні автомобілі будуть заважати реалізовувати ці неякісні автомобілі. На сьогодні активісти спільно із нардепами написали новий законопроект номер 5562. У ньому обґрунтовано ввезення до України автівок з Європи без обмежень віку машини, скасування екостандарту Євро-5 та інші зміни. Цей законопроект уже зареєстрований у парламенті. Щоправда, коли він запрацює та чи запрацює взагалі, поки говорити зарано. На деякі автомобілі акциз зараз становить 600-800% вартості. Наші два проекти фіксують той акциз, який діє на оці автомобілі після 10-го року, тобто який діє з серпня. Ну, фактично, прирівнюють, так. І фактично, якщо так дивитися в пропорціях, то в загальному 30-40% від вартості автомобіля має в кінцевому результаті вийти розмитнення. Тим не менше, закон суттєво зменшив ставки акцизного податку на легкові авто, що в свою чергу призвело до збільшення кількості ввезених машин, звітують у Івано-Франківській митниці. З серпня 2016 до січня 2017 року на Прикарпаття привезли 2119 автівок. Сума стягнень – майже 158 мільйонів гривень. Із них 17% спрямовані до бюджету. Фактично в 5 разів більше, ніж до вступу закону в силу. І сума податків, яка стягувалася в середньому місці, це 26 мільйонів гривень, в 3,5 рази більший ріст. На один транспортний засіб в середньому оподаткування виходило 74 тисячі гривень. На сьогодні існує велика кількість різноманітних схем увезення. Це автомобілі-двійники, підробка документів, зміни номера кузова тощо. Чи не найбільш легальним є використання автомобілів іноземної реєстрації. Для когось це єдиний шанс користуватись якісною автівкою за доступну ціну. Таких станом на кінець року в Україні нараховувалось близько мільйона. Та фахівці радять у цьому випадку бути максимально обережними. Насправді вся ця схема полягає в тому, що возить або нерезидент і вам передає тут транспортні засоби, або вам розказують, що ви є працівником іноземної фірми, яка працює за кордоном, а ви виконуєте їхні доручення тут в Україні, матимуть наслідок складання протоколу про порушення митних правил за статтею. Коли це буде видно, за статтею 475 Митного кодексу України. На думку учасників прес-конференції, коренем проблеми є неможливість розмитнити автомобіль за доступні кошти. Виходом може бути лише формування цивілізованого ринку автомобілів в Україні. Кошти повинні надходити в український бюджет, а автомобілі бути зареєстрованими в нашій країні. Боротись потрібно не з наслідками, а усувати причину проблеми, підсумували учасники прес-конференції. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал «РАІ».